tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this. В березі мелко. Близько? Це 3 штуки чи 4? О, є, хорош. О, кілограмова, блядь. Ой, лосяра. Достав? Ще одну достав. Ту саму, прикинь. Ага. Це Дімончика. Діма, твої снасті зрібай. Натяни, натяни, не бачу, куди пішла. Когось мотає, ні? Ну так, тройничок маленький, невеликий. Або одинарний гачок, якщо є. Ну то тройничок.